Друзі, всім привіт, всім здоров, Руслан, канал Крута Рибалка. Короче, ми з вами на риболовлі, понятне діло. Пару слів, як завжди, по традиції, на сьогоднішню, так сказати, риболовлю. Сьогодні ми, короче, дубасимо з Юрою. Юра там. Всім привіт. Приїхали на ніч, тобто рибалочка з ночовкою. Взагалі, якщо чесно, спонтанно вийшло, я взагалі не збирався на неї їхати, так вийшло. Короче, Юрець підбив. Він винуватий в цьому. Короче, будемо дубасити на пружинки. На ніч кинемо макух. Йо-моё, вже давно не було макухи. Короче, будемо дубасити сьогодні ще й на макуху закинемо. Не знаю, Юра буде дубасити чи не буде. Будеш, Юрець? Короче, Юрець. Так, да, Юрець, на соміка? Да, червяка, червяк є. Ого. Нормально, так. Да. Ну, короче, ми поняли. Тобто ми сьогодні будемо дубасити, так сказати, на все. Пружинки, макуха і попробуємо ночі соміка. Юрец вже лупанув ротподіка, тому що він приїхав перший. Піймав два карася. Піймав вже? Ну, тю, нічого себе. А ну, і каші там намішав. Ого, тут води, а ну, покажись там. Юра, може там немає два карася? Один там є, один не було. Блін, Юра, ну, чувствую, що один є. Ладно, ми тобі повіримо. Є там невеличкий карась. Короче, ми на заливі Дніпра, погодка сьогодні супер, правда я приїхав, вітер так в лице дув, ну сьогодні опа-опа, Юрець, щось покльовує. Короче, треба заряджати, тому що ля-ля, фа-фа, а время та йде. Друзі, так що така от обстановочка, хоча збираємось, вам як завжди гарного перегляду, не забувайте гострити гаки та погнали. Наші пилочки, друзі, давно їх не доставав. Так, макуха з прошлого, так сказати, сезону. Так, якраз тут здесь пенечки є. Ми там з вами зараз і пильнем. Юра, макуха з прошлого сезону. Просто, блін. Воняє просто не свіжим. Таким старим. Такий кусмет йому приготував. Взагалі-то будемо дубасити на пружини, якби. Ну, макуха, так сказати, на ніч. Тому що ночі хочеться трішки поспати. А так будемо заряджатися, так сказати, на ранок. Так. Єсть. Буду закидувати на петельку. Не під резинку, а петелечку. Опа, у Юри там щось пішло. Єсть, Юр? Короче, макуха під петелечку. На крючках нічого, просто пусті гачки. Зараз я корабликом під камиш. Тому що Юра каже, що там риба скидується. Туди зараз і завеземо. Так. Время йде. Уже і темніше. Чурун, тюрун. Є, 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 щось. О. Зараз. Де наша там макушина? Тихо. Що, Юрка, завалимо один спінінг на дальнячок. Чи тобі теж треба? Тоже хочеш? Навіщо воно тобі треба? Ти ж можна піймати коропа. Сазаняку. Так. Вона, щоб воно тут випало. А ну. Такий кусмет я зробив. А, нормально. Випаде. Так, що у нас тут? Спутники лови. Зараз піймає. 6 є вже. А треба 12. 7. От GPS. 7. Так, поки зараз дійдемо, буде 12. Юр, поможеш? Ти держи спіні. Катушку відкрий. Я ж запущу корабля. Блін, тут там леска. Та його по камишам піде. Нормально. О, так, ти попустив?
Не натяни там лесочку, ну. Ты не вей сразу. Сейчас, я понял. Так, ну что, пип погнав. Так, є, друзі. Перший є. Зараз ще Юрки завеземо. А то він не хоче ловити карасів. Ти, мочить, пониже. Ого. О, нормально. Сонці є. Коротше, завозимо. Зараз всі остальні. Та й будемо, так сказати, вечеряти уже щось, да, Юр? А що ти за мукугу пиляєш? Мою, що ли? Юра! Та свою є сюди. Щось не похоже. О, бачиш? Щось не похоже. Щось не похоже. А що не похоже? Бачиш чи ні? Да, купив. Ось молодець. Я знаю. Ось молодець. Так. У Юри там щось на пружинку. Давай. Слушай, а вітер такий, вроде утих, а щось не сильно і утих. Вала добряче. Сидить? А ну. Юрис на пружинку дубас, а я на макугу позакидав. Я б... Блін, хотів сказати гарний, а щось він такий. Нормально. Ні, ну нормальний, ладоха. Ну ладно. Жаровий карасик. У нас мангальчик. Блін, так приємно. Зараз я виключу світло. О. Так, гарно виходить. Короче, варимо кашу, ну блін. Закінчився газ, я вам скажу, там ну, щось єлі-єлі. Наверно, не вийде. Хочемо каші зварити. І сосісок зварити, ну щось не виходить. Наверно. Ну, я думаю, не виходить, ну вийде, блін. Дуже слабий. Блін, огоньок. Ну так давай, ну не зашмалиш ж такий казанок, Юр. Давай ще попробуємо там. Юра, це довга історія, чесно кажу. Написано, зашмалить тобі котілка трохи. Кстати, вона там і буде добріша, якщо чесно. Юра, ну вроді каша зварилась. Так. Да. Наш запах на кострі, це буде взагалі... Огонь. Давай этот затуши, понял? Та, то сильно було б. Сильно було б жирно. Давай. І тут якраз нормально на двоих. На ніч, так сказати. Все? Чи що? Ну, ладно. Та давай там ще. Там попробую. А ну. Огонь? Не солено тільки. Не солено? Так сіль була ж там десь. А ну. Короче, у нас, друзі, каша, сосиски. Короче, у нас рибалки тільки їмо. Запоріжжя якесь. Юра там достав щось в глечику, каже, єсть. Огніна вода. Яка огніна? Антисептик. Антисептик. Ладно, короче, у нас нічний перекус. Чи який там? Вже часов 12, мабуть. Ні, немає ще. Та десь так єсть. Пів 11. Пів 11? Угу. Смачно, Юр? Так, очі ще не світив, я взагалі. Так, нормально. Треба ж підсвітити, так сказати, це діло. Ладно, давай, за риболовлю. Давай, за відпочинок. Так, за відпочинок, за риболовлю. Опусти фонаря особо. Давай я менше зроблю. Отак. О, ну що, каша пішла. Ага. Добре, ну, не солено, Юр. Не солено, а воно півкілати солі. Ладно. Друзі, коротше, ми вечерять і будемо, так сказати, дубасити карасів, карапів чи щось друге. Чи будемо спати до ранку, да, Юр? Будемо питатися, що робити далі. Не то дам. Що там ладно. Таке? Та поможе мені щось. Пацан. Ладно. До включення. Що там? Що там, що там? Вон, більше ти проспав. Карпушик? Да.
О, доброго ранку називається. Доброго ранку, карпушик. Блін, оце ми спимо, слышиш? А у мене там що, стоїть все? Друзі, всім доброго ранку. От така прокльовочка у Юрика. Короче, проспали кльов ранковий, ну Юрка чув, а я сплю. Короче, що ж що. Заряджаємо та перекидуємо. Якраз ранок, зараз не знаю, що по времени. Ну, короче, починає світати. Так що будемо працювати, будемо ловити. Давай, дам кілограма 4 десь так. Так. Може, давай акуратно. Відпускай. О, це тебе прийдеться. Бульк. Там акуратно на бабу. Блін, Юра. Ну, пішов, пішов. Буду я потрішечки розкидуватися. Друзі, що по прикормочці? Короче, змішав там різного всього, потрошки. Там сладкий карась, в мене чорний чеснок. Добав там остатки пелеса було. Ну, короче, зробив такий, сказати, мікс. Доволі водички, пускай настоїться. Та будемо заряджати, закидувати. То Юрка там он дубасе. О, прикормочка є. Так, друзі, забиваємо, бачить що. Мої пружинки, плаваючі насадочки. Сьогодні ніяких червей, Юран лове. На плаваючі працює. Поставив такий білий сюди ми і червоний жовтим. О, така буде подача. На макуху в мене щось нічого. Ночі не було. А Юрка піймав невеличкого коробця. Так, є. О, щось вода так впала, я вам скажу, друзі. То велика вода, то мала. Тихо. Тихенько. Ось все. Отак. Так, є. Фрикціончик. Що-що? Нормально стоять. Я вирішив сьогодні на тичечках поставити. Опа, у Юрки кіно пішло. Є? Я думаю, що є. Карасєвич. Погодка гарна. О, щось там Юрець тяне вже. Добряче. Та ну що, жарі карасики? Ми ж сьогодні за ними приїхали. Ні, ну ти ж... Вчора. Так, вчора. Там вже відро на дубасив чи ні? Ні, там ще 5. Ні, ну піджарку ж є. Юрця, тут прикормочка різна. І така, різна, і така. Це красний червячок там в тебе чи що то? Ну так. Нічого. Ні, прикормки ні, то просто упав. Тоб, що... А, упав. Коротше, це якась чорна, якась біла. Щось там пельцем чи що це таке. Да. І відро карасів там уже, ну поки не видно. Ну вони там є, він каже. Я вчора там одного намацав. Ішла жара. Опач. Там покльовочка. Так, тут щось взагалі нікого нема, друзі. А там я бачу, сидить на цьому. О, є. Блін, Юрка доганяють. Да, щось є. Навіть знаю, що. Карасєвич жаровий. Дві покльовочки одновременно, ну на тому нема. О, Юрка, а в мене там щось здорове. Да. Карасєвич. Такий, як у тебе. Чи що це? Да, карась, глянь, побільше. Ні, ну я говорю. Гарненький. Ух. Такий прогоністий. На білу взяв. Насадочку. Так.
Юрка, треба ще мені щось придумати, якесь відро. Чи щось, ой, чи щось таке. Може я до тебе буду кидати, чи ні? Буду кидати до Юри. Та ні, чи подивитися, як я надубашу. А є відро у тебе ще одне? Та щоб садок не мочити. Ну коротше, ще щось придумаю. Такий гарненький карасик. Ладно, кинемо до Юри. О, з одної руки витримав у нього. Нормально. О, хтось уже тут жарив чи що це. Один скелет лежить. Так що, друзі, і ми розпочинались. О, Юрка, це теж щось добреньке. Гарний. Гарно горить тяну. А ну, де ти там? У мене крупнячок клює. О, Юрка, це ще гарний. Дивись. Бачиш, які в мене карасі, глянь. Дивіться, це взагалі, ух, лапоть який. Юра, глянь, якого вальнув. Тихо. Другий вже гарний. Тільки у тебе, коротше, невеличкий, а у мене гарненький. Це на жовтий з красним. Я, коротше, по крупнячку виступаю. Тут є таке діло. Юра, в тебе маленькі, а в мене гарні, ти бачиш? Що там в чемодані у мене, все чітко. Фото за порядок. Та ні, то ж я ж з ночі, треба там навести. Да. Юрка, є? Побільше? Такі, як у мене? І ще більше? Та ніфіга собі. А, це там кубарем іде. Кубарем, це вертольотик. А. Ні, Юрі, це сьогодні пожаровим красиком, так що не треба це. Ні, ну нормально, там що. Два. Два, а, йомай. Там один точно відпускний. О, один гарний, що. Да, о, огонь. Вон Юрка по два штуки вали. Того можна відпустити, пускай щука, так сказати. Ганяюся. Чи може вирости? Ні, це нормальний. Ніж трохи покрупніше красик пішов. Ну, взагалі зачетні, огонь. Тик, о. Гарненький. Давай, давай. Так, де ти там, друже? Ну, покажись, о. Торбочку йде. Турук. О, Юрка, піймав твого розміру. Красі клюють. Юрець там дубаса, і в мене потрішки там вже пів відра є. Чи не маю? Та вроді є. Потім подивимось, що воно получиться. Так, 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 так. Будемо з Юрою готувати сніданок. А на сніданок у нас, друзі, будуть сосиски. Мангальчик всю ночь горів. Зараз ми так якраз і піджаримо. Тут у нас в балоні газ закінчився, коротше, нічого з балона не вийде. Так що зробимо на мангальчики трохи, зараз їх
Піджарим, підігрієм. Чи підігрієм, чи піджарим. Щось там вийде. Ой, впало. Короче, на решеточке так. Ты ж, Юр, можно еще и хлеба поджарить, вообще будет с грен, как гренки. Ну, короче. Не, сейчас это. И буду пускай жариться. Давай, Юрка, выкладывай. Чья? О. Их засушивают. Не туда, на ту тарелку. Чья засушил? Нормально. Сухарики. Какие? Сухарички. Они не предназначены для мангала, понятно? Ну, то понятно, что не предназначены. Ну, в нашем деле, кто же баллон же там не проконтролировал это дело. Хотя у меня раз тоже было, Юр. Не ты, не один ты. Таке было дело. Але дитини. Посмотри, добереш отак хліба. Опа. Відкриваєш. Да, лаваша. Береш мазило. Сочищі пахнуть. А що має там? Сир? Ні? А я ж не знаю, які ти варив перші, які другі. Сиром. Ну перші не було сиром. Були сиром, а другі... Тися, то і помідорку можна, наверное, туди. Отак береш. Та що там? Юра, кліє, ну... Час не до того, да? Ти ж так, воно ще й непогано вийшло, глянь. Це ж для, спеціально для худого стіска. А, ну так отож. Ні, ну нормальна тема. І помідорчик туди, мабуть, поде мені місця нема. Я буду так їсти. Десь там була ще сіль у нас. Ну що, будемо снідати. Риболовля супер, красиво дубасили. Коропа піймали, треба, так сказати, і самим поїсти. Ну, друзі, друг то сніда, всім смачного. Ану. Юр, не, смачно. Види, тебе клює. Я занят. Потім. Сипани солі. Сейчас я. Ладно, друзья, у нас перекусик. Що там, потекло? Опа, і в мене там клює. Ну, короче, карасі клюють, уже бачите. Так, у нас снідання, а потім будемо дубасити карасів. Давай. Хорошенько черпан. О, так ніфіга собі. А Юрка ж зайняв моє місце. Тут тоді я понюклювали такі. Опа. Ну, Юрець. Це прям взагалі зачетний. Та ні, більше. Кілограма 4. Тоже не білий, чесночний. Ні, ну, що там за шарик? А ну витягуй, мені ще одною рукою неудобно, Юр. Оп, да, чесночний. Угу. Те вітаю. Юрка хапанув. Може там відро карасів. Так а це ми стільки випускаємо з тобою малих, так? Да? Так що, тримай. Потроху рибалочка йде, карасі клюють. І, кстати, друзі, да. Така інформація. Вдруг кому потрібні пружинки, пишіть. В Instagram, Facebook, в Direct. Я вам зв'яжу. Будете дубасити карасів і не тільки. Як ми сьогодні з Юри. Так, а ми забиваємо і погнали. Поснідали. Тепер можна і перезакинуть. Я, кстати, витягнув теж пару карасиків було. Ну це карасіч взагалі здоровений. Давай ж подивимось. Ух! Та ото ж я зілью. Зілью, так. Да. Ну що ми сьогодні з тобою надубасили? Ой, так, щоб було видно. Ох. Юра, ну норму свою піймали. Плюс багато ж випустили. Там, ну, десяток в плюс. Да. Ото гарненький, звісно. Ти лупанув. Да. Да, це гарненький. Ну, короче, на піджарку, так сказати, тебе піймали. Що тут скажеш? Карасі є. Почти відро. Почти відро. Ну, а ще і карпуша, друзі.
на минуточку, а карпика лупанули мы. Семерку. Юра, какая семерка? Нормально семерка. Ну, короче, вот такая получилась рыболовля. Она, кстати, была спонтанна, так сказать, для меня особенно. Ну, в принципе... В принципе, ви ж все прекрасно бачили. Коропа піймали, карасі надубасили на піджарку. Що ще треба? Пружинки працюють, плаваючі насадочки. Ну, коротше, так сказати, Юрець піймав коропа на макуху. Да, Юр? Звісно. Ночі закидував на макуху, щось в мене не було. Юрка щось знав, він раніше приїхав, значить, поняв, де короп є. Ну, коротше, дякуємо за перегляд. Юра, всім пока. Всім пока. Руслан, канал Крута Рибалка. Друзі, і до нових зустріч. Всім пока.